Одне небо, один світ. Під таким гаслом у Трихатах, що в Миколаївському районі, відбувся перший міжнародний фестиваль повітряних зміїв. На заході побували і наші журналісти. 10-та година ранку, а у Трихатах уже велелюдно. Люди готуються до урочистого відкриття фестивалю, а змії уже на старті, готові злинути у небо. Летючі змії різноманітних розмірів та форм піднялись у небо над Трихатами. Близько 3 тисяч людей зібрались для того, щоб побачити повітряних жаб, крокодилів та восьминогів. Організатори радіють, їх дебют вдався та перевершив очікування. Во-первых, это колоссальный опыт, очень большой опыт. У меня организация подобных фестивалей практически нет. Ну не то, что практически, а вообще никогда не было. Поэтому для меня это вообще новое, и это все делалось с нуля. И, конечно, и разочарование есть, и приятные моменты радости, и наоборот гордость за тех людей, которые включились и помогали здесь на месте. Своїх найкращих зміїв на фестивалі запустили іноземні учасники. Всього у заході взяли участь представники 8 країн Азії та Європи. Повітряні змії цікаві для всіх. Для них не існує національностей або вікових бар'єрів. Знаєте, дитина 2-3 років може захопитися ними, так само, як і 90-річний дідусь. Таким чином, повітряні змії подобаються усім. Вони змушують людей виходити на свіже повітря. Кожен гість фестивалю міг долучитись до змієнавтики. Для тих, хто прийшов з порожніми руками, організували спеціальні майстер-класи з виготовлення повітряних зміїв. Це перший змій. Так, палочки робив, а потім я брав ленти та так прикріпляв, намалював тут на англійській мові своє ім'я, підпис «Я люблю воздушні змії» та просто дерево намалював. Головне завдання заходу – відродити українські традиції змієнавтики та показати людям, що повітряні змії – чудовий та доступний спосіб проведення дозвілля. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.